Волонтери Маріуполя висловили слова подяки колишній мешканці цього міста, а нині смілянці Анастасії Задерновській та її друзям. Вона тут у Смілі багато робить для чотирилапок безхатченків і не пропиняє допомагати зооволонтерам в окупованому українському місті. Вони розповідають, що Настя перевела на карту групи 37 тисяч гривень, 35 з яких вони поміняли на рублі. Після важкого лютого і загалом зими це для них велике щастя. Змогли зробити велику закупівлю – аж 29 мішків корму, це 400 кілограмів. Також придбали 72 пляшки білизни. Для людей з великою кількістю тварин цей засіб – великий порятунок. Це найдешевший спосіб вбити не тільки запах, але й інфекцію. Маріупольські волонтери стійко пережили зиму і допомога їм вкрай необхідна. Звітують, що передали корм двом жінкам. У однієї з них більше 40 кішок, у іншої – 37 собак. Є у місті 80-річна бабуся, яка не може з'їхати з дому, бо їй доводиться готувати всіх кішок із знесених багатоповерхівок. Всі вони перебралися жити під її вцілілий під'їзд. Така сама ситуація і на правому березі, пишуть волонтери, куди вони передали 5 мішків корму подружжю. До них у приватний сектор прийшло близько 40 кішок. Сусіди їдуть та кидають своїх тварин. А двоє небайдужих людей там їх не лише годують, а й стерилізують власним коштом. Ці історії про людяність під час війни. Маріупольці, навіть самі перебуваючи у дуже скрутних умовах, продовжують допомагати чотирилапам, які більше нікому не потрібні. Ви теж можете за бажанням допомогти. Заходьте на сторінку у Фейсбуці «Ініціативна зоозахисна група тварини «ВДАР» – група допомоги «Маріуполь».